Не служити убивцям. На Черкащині церква Московського патріархату перейшла тепер до Православної церкви України. Настоятель храму із парафіянами одноголосно попрощалися з церквою окупанта, російського патріарха Кирила. Кажуть, що давно планували, але не зібрали голосування. Після російського вторгнення вирішили повністю розірвати зв'язок з будь-чим російським. Поверх ряси священника – військова куртка, а в церкві – збір провізії теробороні та армійцям. Це єдина церква на два села на Черкащині, каже настоятель отець Роман. Досі вони були Московського патріархату. Ще раніше хотіли розірвати зв'язки з Росією, але це так і залишалося у планах. Все змінилося з початком уторгнення. У кожної людини є своя совість. Як мені дивитися тим людям, тим матерям, тим батькам, в яких загинули діти, і на сьогоднішній момент на території нашої області вже ховають наших воїнів, захисників, наших героїв. Як мовчать? Це перший храм на Черкащині, який перейшов до Української церкви за 3 тижні війни. Прихожани це вирішили одноголосно. Останньою краплею для переходу стало благословення Кирилом нападу на Україну. Про нього вже давно тут не згадують на церковних службах, але цього не можна було пробачати. Мені в страшному сні не можна було додуматися, що це Росія, і ще патріарх Кирил буде це ще й благословляти, і тими на Україну, і тим більше буде вбивати дітей, мирних жителів. І розумієте, це була вже остання капля, яка дійсно вже ми прозріли. Знаєте, хто прозріли? От прозріли ми. От і в нас тоді багато людей сказали, що давайте будемо ми єдині. Дійсно, ми воз'єднаємося. Коли сповістили про своє рішення, Черкаської московської єпархії отримали геть ганебне питання. А що ви будете робити, коли прийдуть російські воєнні? Так ви що, чекаєте їх? Чи ви чекаєте освободителів? Чи ви боїтеся чогось? Я за Христа не боюся пострадати. Ну, не за Кирила. Я зараз задаю собі питання, а він взагалі віруюча людина? Чи він положив на віса своє благолепіє, своє состояння, і воно переважило заповіді Божі? Мені такий патріарх не потрібен. Зараз у храмі моляться за українських армійців та майбутню перемогу України. Тут готові допомогти всім. Після богослужінь рясу священник лишає у церкві і перетворюється на шанованого волонтера. Люди зносять в кощу є і закатки, і салати, і мед, і сало, і також і речі. Отець Роман розвозить їх на блокпости за потребами, а традиційно щоранку везе теробороні сніданки, які готують у шкільній їдальні. Головний волонтер, головний наш волонтер, тому що на ньому все тримається, всі продукти достає, домовляється. На блокпостах його чекають, а якщо запізнюються, дзвонитимуть. Тут кажуть, цьому гостю завжди раді. Він не тільки нашу громаду, а інші блокпости приїжджає, розвозить через кожну годину. У Черкаській єпархії Православної церкви України кажуть, московські церкви поки що не активізувалися до переходу. Ймовірно, чекають кінця війни, щоб хитро стати на бік переможця. Але цей номер після перемоги не пройде. І якщо вони зроблять зараз, поки ми в напастях, цей вибір, до них є довіра. Якщо це буде вибір уже після війни, коли ми отримуємо перемогу, довіри вже не буде. І, на мою думку, їх уже буде судити народ наш, не церковна ієрархія, а народ, який втратив житло, який попав під бордування, втратив рідних. Тому майбутнє тих, які залишаться з Москвою, вже будуть не священики вирішувати, а весь наш народ. В Україні правоохоронці зафіксували вже кілька випадків, коли московські попи працювали на спецслужби окупантів. В українській церкві дивуються, як священники, які моляться Богу і бачать, яке горе принесла Росія Україні, можуть досі служити країні-убивць. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.